Кіберполіція викрила чоловіка, який незаконно копіював бази даних підприємства для подальшого перепродажу. 33-річний мешканець Києва продавав доступ до баз фармацевтичного ринку України, розміщуючи їх на віддаленому сервері. Це дані, які використовували фармацевтичні компанії для маркетингових досліджень та оцінки ефективності своєї роботи. Зокрема, у них містилися відомості про ціни та обсяги продажів виробів медичного призначення, косметики, біологічно активних речовин, дезінфікуючих засобів та дитячого харчування. Зловмисник продавав їх за ціною у 10 разів меншою від тієї суми, що пропонував представник. За попередніми даними, правовласнику нанесено збитків на суму понад 2 мільйони гривень. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання та на роботі фігуранта. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, чорнові записи та гроші. Правопорушника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за фактом шахрайства, несанкціонованого збуту інформації та порушення авторських прав відкрито кримінальне провадження. Фігуранту повідомлено про підозру.